З нами знаходиться зараз мовознавець, кандидат у народні депутати Лариса Ніцой. Пані Ларисо, перед тим, як ми задамо перше запитання, я би хотів всім нам разом запропонувати послухати звернення президента України у День Злуки. На наш погляд, воно було доволі схожим до новорічного звернення президента. Схоже в тому плані, які цінності для українців аргументує і можливо сказати, навіть і нав'язує президент України. Ми його в редакційній такій нараді назвали так званий «зелений патріотизм». Давайте послухаємо Зеленського, а потім вам слово. А довкола чого ми, такі різні і не схожі, можемо згуртуватись? Чи зможемо ми, не сперечаючись про минуле, рухатись у майбутнє? В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України, і за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Цінності доброчесності та порядності, вихованості і толерантності, цінності свободи і демократії, бажання економічного добробуту і процвітання, бажання бути заможним, цінності поваги до закону, поваги до приватної власності та поваги один до одного. Я українець, тому що живу за законом, завжди готовий у разі потреби захистити свою рідну землю. Я взірець для пострадянського простору у захисті своїх прав, захисті свободи слова, правової держави, громадянського суспільства, нульової толерантності до корупції. Я українець, бо я відповідальний громадянин. Я сплачую податки, не їду на червоне, правильно паркуюсь, ніколи не сідаю за кермо на підпитку. Вже абсолютно не посперечаюся, цінності, які є логічними і правильними для людей у будь-якій країні світу. І це логічно. Але чому президент України не говорить про українські колядки, українські пісні, українське мистецтво наших людей, які створюють українську культуру, це також питання. Але давайте Ларисі Ніцой його переадресуємо. Як ви оціните це звернення президента України? Пропало. Так, немає в нас поки Лариси Ніцой. Ну давайте з нашими гостями у студії поговоримо. Руслан Кошелинський. Не знаю таких цінностей, про що зараз говорив Зеленський. На якій основі об'єднуються люди, окрім цінностей гуманітарного характеру, яких об'єднують? Ну, скажіть, будь ласка, нас держави не було, нас об'єднувала мова. 102 роки тому. Кардинально різні. Західноукраїнська Народна Республіка і УНР. Уявляєте собі, Винниченко Цегельському казав, слухайте, може ви нам Шептицького дасте, бо в нас нема такої фігури, яка може об'єднати церкву. В них взагалі російська церква була. Взагалі, що було? Але ті люди йшли на об'єднання, маючи спільну цінність, етнічну, кровно-духовну цінність. Ну, які проблеми? Та ви можете поїхати в Америку заробляти гроші, і там краще живеться, ніж в нас зараз. Але ж українці себе ідентифікують за іншими цінностями, які створюють. Ви виїхали за кордон і почули українську мову, українську пісню, та вас душа розлетілася. Ви свій, чи ви почули, що він дотримався закону? Та й німці дотримуються закону. Не кидають в вікно авто свого там недопалок чи сміття. Так, і вони дотримуються. Але ж це є німці, але це є українці. Це, знаєш, напевно, за іншими цінностями. Тобто, це є пошук іншого, тому що його це не болить. Зауважте, в день такий, неймовірний день, в день української соборності, це практично української незалежності, влада завжди показує пріоритети, що їй найбільше цікавить. Пріоритет – поїхати в країну, яка не визнала український голодомор геноцидом, я вона маю назвати Ізраїль, чи залишитися в Україні і максимально поширювати ідею соборності, маючи проблему на Сході. Давайте пані Ніцой дамо слово, вона вже давно висить в нас на скайп-зв'язку. Пані Ларисо, ну отже, звернення президента у День Злуки. Вітаю, Борис, вітаю з Волині, з Луцька. Я тут перебуваю, по школах активно працюю, вчу дітей українським цінностям.
Бо навіть дітям зрозуміло, що цінності є загальнолюдські, скажімо так, світові, а є цінності національні. Зеленський, бідняшка, не знає, що є такі різновиди цінностей. Те, що він озвучив, справді, це такі загальнолюдські цінності. Хто ж не буде заперечувати, що треба не дотримуватися законів чи бути там чемним, як він каже, давайте українці відрізнятися і від інших своєю чемністю. Слухайте, ну це коли це послухаєш, то вже ну це абсурд, чесно. Ну дивіться, якщо ми потрапляємо за кордон і ми відрізняємося тим, що ми чемні, і всі розуміють, що це такий українець, то в мене питання, а які тоді всі навколо інші? Якщо саме це нас відрізняє від інших, значить весь світ інший не чемний, чи що? Ну, абсурдні такі речі якісь озвучені. Абсолютно зрозумілим стає, і я вже давно про це говорила, що в нас в Україні є два світи. Є дві ментальні України. Це українська Україна, яка береже все своє українське, хоче його утвердити, поширити і надати йому сили і крил в Україні. І є інша частина українців, яка й досі нас як гирями, бетонними глибами, прив'язаними до ніг, тягне кудись в руський мір, тягне кудись назад, в якесь совкове минуле. І очевидними є речі, що... Пані Ларисо, я буквально уточнююче питання вам задам. Ну, тобто, це зрозуміло, що, напевно, пишучи це звернення до українців, ті, хто його писали для Зеленського, вони на когось орієнтуються і досліджують тих, до кого вони звертаються. І от, насправді, тут вся небезпека, як на мене, криється в тому, що орієнтується на людей, для яких десь зміщення оцих цінностей, патріотичних до, звичайно, людських, є абсолютно зрозумілим. Як тут бути о тій ну, меншості, не побоюсь сказати? А меншості що ж? Меншості набиратися сили і менше говорити про толерантність, а говорити про те, що в Україні гіпертолерантність присутня в українців. А гіпертолерантність – це хвороба. Тому що коли, я вже говорила в вашій студії, лейкоцитів, еритроцитів норма, то це для людини безпечно і вона гарно себе почуває. А коли перевищує норму, то це вже хвороба. Так само толерантність. Для українців це особлива нація, в якій розмови про толерантність шкідливі, тому що ми толерантні від природи. Ми генетично закладені, толерантні. І у нас цієї толерантності наскільки багато в крові, в світогляді, що це гіпертолерантність. Ми дозволяємо всім вилазити собі на голову, ми дозволяємо гостям господарювати в своїй хаті, а нам, українцям, соромно сказати гостям, що я господар у своїй хаті, бо це когось образить. Пора припиняти ці розмови про українців, які, ой, Боже, Боже, як же ж їй багато, як вони проголосували за Зеленського. Ну що, нас менше, але ми активні, ми любимо Україну, ми знаємо наші цінності. Знаєте, що мене найбільше, ну чи не найбільше, але теж добило в цій промові? Нам нав'язується активно ідея, що ми роз'єднані. Слухайте, припиніть розмовляти про роз'єднаність. Ну давайте візьмемо вашу студію. Та ніде ми не роз'єднані, у нас є різні погляди на те, яким шляхом дійти до кінцевої мети. А от на кінцеву мету, на результат, у нас спільний погляд про те, що це повинна бути українська Україна з українськими піснями, українськими винаходами, українськими вченими, українськими культурними діячами, українськими фільмами, наукою, героями українськими, українською історією. У нас є роз'єднання у цьому погляді. У нас немає. Український світ як ніколи єдиний. В українському світі, як ніколи, панує зараз єдиномислє, якщо взяти оце слово, зрозуміле, мені здається, і російськомовним. Зеленський же, давайте об'єднаємося, давайте об'єднаємось. Зеленський, уточни, будь ласка, з ким об'єднаємось? З руським міром? Бо український... Дякую, Ларисі Ніцо, дякуємо за ваші коментарі. Письменниця, громадська діячка була з нами скайп-зв'язком. Давайте пару слів поговоримо про от це привітання, точніше, це не привітання, це послання. Пане Мазурашу, тут багато критики лунає в львівській студії, і, напевно, це було зрозуміло, що таке от звернення, де нема таких абсолютно зрозумілих для нас патріотичних меседжів, викличе критику. Як ви його оціните? Ну і загалом, ви ж також у великій фракції, дуже багато людей з Західної України мають
одні погляди, багато людей у вашій фракції прийшли зі Сходу. І як ви, і чи насаджаєте ви оцю західноукраїнську патріотичність всередині «Слуги народу»? Ну так, я особисто патріотичність далеко не лише з мовою поєдную. І навіть там я бачу, якісь опитування були теж підтверджують, що переважно все-таки в країні не лише з мовою пов'язують це поняття. Я вам можу так запропонувати подумати про інший погляд соборності. Знову ж таки, да, оскільки я з комітету молоді і спорту, то таку про спортивну соборність. І пропоную пригадати, наприклад, 2006 рік, коли наша збірна з футболу тріумфально для нас, тому що це вперше було вихід аж до вісімки кращих у світі. Та? І, до речі, завдяки львів'янину з буковинськими коріннями, якого, на жаль, зараз немає з нами, Андрій Гусін, який свого часу там забив той вирішальний гол, який вивів нас до фінальної частини. І як тоді... От така спортивна соборність, я би сказав, коли після перемоги 1/8 фіналу по всій країні, не зговорюючись, тобто люди, які різними мовами говорять, різні, можливо, мають політичні і інші погляди, але вони вийшли на вулиці, на машинах, там, пішки, з прапорами. Це був просто от такий, нам потрібна таке емоційне об'єднання, я думаю, нашої країни. І я розумію, про що говорив президент, я це підтримую. І я вам хочу сказати про мову ще, оскільки все-таки я представляю округ, де більша частина румуномовна. Да? І забагато спекуляцій навколо цього. Тобто, в принципі, мовної проблеми немає. І навіть можу сказати, мені нагадують там земляки, що, наприклад, одну з, не скажу якого року, там і прізвище не знаю тої дитини, але одну з олімпіад з української мови, обласних олімпіад, виграла дитина з... найбільш румуномовного в країні Герцаївського району, так? Тобто майже повністю румуномовний. І немає проблем в цьому. Тобто, і навіть ті, які були проблеми... Їх вивчити, проблеми... будучи в регіоні румуномовному, вивчив мову, нічого страшного не сталося. Так, я кажу, тобто це не є проблема. Це класний приклад ви навели. Так. Не є проблема. Я хочу сказати, що навіть та напруга, яка створювалася десь штучно навколо тих нібито проблем там і переходом поступовим на україномовність в школах, в місцевостях, де, наприклад, у нас там румуномовні, або там, не знаю, на Закарпатті, угорці і так далі. Тобто це теж штучно. І я навіть зараз відчуваю, спілкуючись там і під час, до речі, виборчої кампанії, і вже під час роботи на окрузі, я відчуваю, що спокійно можна це, якщо прибрати зайвий політичний, кажуть, там, накал, то можна спокійно зняти цю проблему. І у нас є приклади в нашій області, коли... деякі населені пункти, які на наших очах, та, власне, і Чернівців, тому що я живу в Чернівцях з 85-го року, і, в принципі, на моїх очах Чернівці рідні з переважно російськомовних перетворилися на переважно україномовних, і ніхто нічого не тиснув, ніхто нікого не змушував. І декілька у нас є там населених пунктів, які так само були, наприклад, румуномовними і стали україномовними, тобто старше покоління там румунською більше спілкуються, вже школярі незалежності, вже вони там знають, але переважно навіть, може, це погано, що вони не свою мову. Якщо дозволите, я розумію, що це довго, але я назву вам приклад. Ви кажете, проблеми нема, але проблема є для наших ворогів. Може, в Бахмуті згадаємо, як Мірослів Шенко вбили Артема. Вони створюють проблеми, коли вони кажуть, що вони приходять сюди захищати російськомовне населення. Ні, це ж абсолютна маніпуляція. Тобто, кого він захищає, якщо у мене купа друзів російськомовних заявляли публічно, що не треба нас захищати, ми нормально почуваємося в нашій країні Україна, так? Я хочу вам назвати один приклад, який мені дозволяє знаходити спільну мову з виборцями в мовному питанні. Ми з 2005 року на запрошення наших сусідів їздили на один проєкт, який цікавий кожного року. От раз на рік я їздив до 15 року в Румунію, Сучава, там повід, сусідні з Чернівецької області. Вони запрошували на одне таке свято, називається Кубок інтеретнічний. Тобто там спорт і культура поєднані. І ось, що цікаво, там було найбільше, по-моєму, 14-15 меншин представлено, і ми були їх гості. То я, коли говорю своїм виборцям, які говорять про, деякі про критичність там, переходу там на українську мову поступово там в старших класах в школі, я коли їм кажу, знаєте, от на цьому заході я так іду, я то знаю мову, і чую там, що ці
кубки людей, команди, які ввечері дуже прекрасно виступають, уже представляючи свої етноси там на культурній сцені, вони між собою, крім угорців, всі говорять румунською. Тобто я їм наголошую, що живучи в Румунії, маючи там і українська меншина, російська, італійська, єврейська і так далі, вони між собою побуті говорять румунською. Це нормально. І тому нормально для нас. Та, власне, цифра перед рекламою. Коротка репліка Софії Федини. Є опитування Центру соціологічної служби Разумкова, яке проводилося наприкінці минулого року. І запитання, це перше опитування, яке ми вам сьогодні покажемо. Чи є українська мова важливим атрибутом для незалежності? Задавали це питання українцям. І так відповіли 81% респондентів. Ні, лише 16%. Важко відповісти 3%. Знаєте, мені здається, тут треба ставити крапку, і ми розуміємо, що українська мова для нашої держави є неодмінним атрибутом. Софія Федина, 1,5 хвилини. Знаєте, з цією промовою Зеленського ми мусимо зазначити, що це слово було призначене для середньостатистичного, так званого, таке слово є, обивателя. Тобто велика частка українців з цього, виборців Зеленського, не скажу українців, з цього абсолютно втішиться. Але для усіх, хто мислить свідомо, і, зокрема, посилаючись і на ваші слова, тобто я думаю, що ви так само мали би про це подумати, тому що я з вами солідарна в багатьох питаннях, так, як сказала пані Лариса, нам дуже активно нав'язується те, що ми різні. На День Незалежності прозвучало, що ми різні, нас треба об'єднувати. Потім на різні кілька великих свят так само пропихалася теза, що ми є різні. Насправді, я повторю слова Андрея Шептицького. Ми не є різні. У нас є ті, що люблять Україну, і ті, що її знищують. Є ті, що борються за українську державу, і ті, що просто її кидають під ноги ворогу. І незалежно, в якій ми партії, ми маємо для себе визначатися, чи ми з Україною, чи ми проти неї. І дуже багато моментів дадуть нам можливість визначитися. Але ще от цінності. Я живу за законом. Я дуже перепрошую, але навіть президент вже багато разів порушив не тільки просто закон, але й конституцію. Я готовий захистити державу. Ця людина 4 рази ухилилася від служби в армії в найгарячіший час. Я сплачую податки. Президент Зеленський і його команда неодноразово були помічені в тому, що бізнес є збитковим, а бізнес так само знаходиться в офшорах. І, на мою думку, українців не єднає світло-світлофора. І ніякий там колір, і не єднає безпосередньо сплата податків. А є ті речі, цінності, герої, події, моменти в історії, які насправді об'єднують. І тут в цьому контексті ще є дуже небезпечна річ. Ви не помітили, що нам зараз почали говорити, і, на жаль, в цьому контексті я з вами не можу погодитися, що нам треба герої, які не роз'єднують. От спорт так само нас об'єднує. Перепрошую, але при всій повазі до Лобановського, до Малевича, це не є ті люди, за яких чи за дії яких ми підемо на смерть, захищаючи Україну. Є герої, за яких ми підемо на смерть, щоб захистити ті чи інші цінності. Ще одна фраза, яка звучить майже у всіх промовах від представників «Слуги народу», зокрема, от вчора на Злуті, я мала можливість бути на багатьох заходах, «Світле майбутнє». Ми всі маємо йти до світлого майбутнього. Людоньки, це совєтська риторика. Світлоє будущее, вперед із піснею невідомо куди, в гулаги і на розстріли. Пані Софія, йдемо на рекламу, не можемо. І підсумовуючи, найбільш об'єднуючою останнім часом стала пісня харківських фанатів. На такій ноті я би додав, під час футбольних матчів збірної України також об'єднує нашу державу, як ніколи. Реклама. Дякуємо за прямі запитання до нашого сайту, тож йдемо їх адресувати. Володимир Квурт, ми вас вітаємо в ефірі. Є запитання до наших глядачів до вас. Зокрема, Роман Дроговицький запитує, а яка ж насправді різниця, чи ти знаєш заповіт Шевченка, чи маєш вишиванку, якщо ти свою країну гадиш? От переїжджаєш кордон з Польщею. В Польщі чисто, а в нас як на смітнику. То, може, насправді треба навчитися людським правилам, і тоді будемо цінувати щось більше? Ваша думка. Ну, тут важко не сперечатися з автором запитання. Насправді українець є дуже законослухняним. І дійсно він, перетинаючи кордон країни, демонструє насправді взірець, як варто керувати автомобілем, де варто переходити дорогу, чи в який спосіб дотримуватись законів тієї країни, де він
перебуває. Більше того, українець навіть старається говорити мовою тієї країни, особливо якщо він її знає, де знаходиться. І це говорить про те, що насправді ми досить комунікабельна і мобільна нація. Але важливо і найбільше запитання до всіх нас. Чому ж ми не можемо створити такі умови в своїй власній країні, коли і сплачувати податки, і вести себе гідно буде правилом, а не виключенням? Дякуємо вам. Ми залишаємося в ефірі. За кілька секунд повертаємося на великі екрани. Нагадаю, що ви маєте можливість ставити прямі запитання до наших гостей, а також коментувати ефір, ділитися своїми враженнями та емоціями.